Слава нашому Господу! Вітаю вас, брати і сестри! Сідайте, будь ласка, сідаючи, можна ще раз посміхнутися тим, хто поруч, привітатися. Радий вітати сьогодні, друзі, усіх, радий вітати кожного, усіх, хто приїхали сьогодні на семінар, прийшли на семінар, наших деяконів, пасторів, єпископів, усіх служителів. Особливо радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн, усіх, хто сьогодні з нами, можливо, хтось буде дивитися служення в записі. Чи можемо ми, ті, хто тут сьогодні в храмі, оплесками привітати тих, хто дивиться нас онлайн, і я вірю, що їм буде приємно. Хочеться щиро подякувати усім, хто служить в цей непростий час, хто проповідує Євангеліє, хто пасе Божих овець, хто поширює Боже царство. І я вірю, браті і сестри, що праця наша перед Господом не даремна. На небесах нас чекає велика нагорода, і ще тут на землі ми маємо радість і величезне задоволення від того, що здійснюємо Божу волю. І сьогодні я маю честь служити словом на цьому першому у 2023 році семінарі. І хотів би сьогодні поділитися кількома вирішальними відкриттями, які, напевне, знадобилися мені в моєму служінні. Я так аналізував, про що сказати на початку року, і Бог мені нагадав такі, напевне, основоположні, фундаментальні речі, які благословили мене, які стали для мене точками опори. Я назвав цю проповідь або це вчення фразою «Я не здамся без бою». І поки ви в голові слухаєте зараз Славка Вакарчука, хочу зізнатися вам, що особисто мені в служінні легко не було ніколи. Я не знаю, як вам, браті і сестри. Але мені особисто в служінні, щоб сказати, що от легко було, напевно, легко не було ніколи. Я так думаю, що в пасторському служінні взагалі, незалежно від рівня пасторського служіння, приблизно як на ескалаторі. Якщо ти зупинився, ти їдеш вниз. Якщо ти йдеш, ти стоїш на місці. А щоб підніматися вгору по цьому ескалатору, який їде тобі назустріч, потрібно бігти. Тоді, коли ти біжиш, тоді ти можеш просуватися вперед. Просто рухаєшся на місці, зупинився, тебе 100% зносить. І я знаю, що нам всім буває важко. Я знаю, що в нас всіх опускаються час від часу руки. Здається, що все, що ти робив, старався дарма, що нічого не буде, посіяне виростає не швидко. Десь в якісь моменти можуть приходити і часи розчарування. Але я впевнений і переконаний, що коли ми в такі моменти, в таких ситуаціях піднімаємо свої очі до неба, ми відчуваємо, ми приймаємо надприроднє підкріплення від Господа і розуміємо, що боротися варто. Розуміємо, що рухатися вперед варто і здаватися без бою точно не має сенсу. Ви знаєте, я недавно так згадав, така є фраза, дуже відома, популярна, і, можливо, ви її чули. Скажи, я не зможу, і ти будеш правий. І скажи, я зможу, і ти будеш правий. Ти можеш сказати, я не зможу, точно, ти не зможеш. Скажи, я зможу, і в тебе буде поступово получатися. Коли я згадав цю фразу, я подумав, що Біблія дає нам не просто фразу, Біблія дає нам обітницю. Вона говорить, що у нас є право казати не просто «я зможу», а сказати «я все зможу» в Ісусі Христі, який мене підкріпляє. І я сьогодні хотів би, щоб ми підбадьорилися, щоб ми повірили в те, що з Господом ми справимося. Все, що Він для нас запланував, ми зможемо. І ми подивимося, наприклад, на історію одного біблійного героя, який все життя боровся, робив помилки, падав, потім вставав, але при цьому всьому не здавався. Це Божий муж Яків, який навіть при народженні, от тільки вдумайтесь, браті і сестри, я попробував собі уявити, і це стало для мене вже таким першим відкриттям. При народженні він, будучи одним із двох близнюків або двійнят, які були в мамині утробі, він вже при народженні, народившись другим, тримав за п'ятку першого. Можете собі це уявити? Я просто намалював собі цю картину. Тобто, починаються пологи, народжується перший Ісав, значить, він появляється на світ, а десь там в утробі, я не знаю, як це відбувалося, але він каже, братан, ти куди? І хапає його за п'ятку. Я подумав, я бачив, як народжуються діти. У мене тато взагалі пропрацював чимало років в пологовому будинку, як лікар по новонародженим діткам. Я знаю багато цих історій. І я знаю, думаю, що сестри можуть це підтвердити, що в нормі діти не мають народжуватися руками вперед. Коли рука йде вперед, це означає, що може бути вивих, може бути травма. Но маленький Яків, я навіть не знаю, наскільки в нього на той момент зображали мозги його, наскільки він був в свідомості. Він якимось чином просунув руку вперед, і він народжувався з рукою вперед, бо він так просто того пацана, що попереду, відпускати не хотів. Він таки народився з руками вперед, ризикуючи травмою, ризикуючи вивихом. І ось ми глянемо на три сфери, дещо пізніше, в пізнішому періоді, на три сфери, як він, не здаючись,
проходив деякі речі. Перша сфера, я назвав її Яків і його отара. Яків і його отара, бо Яків був пастухом. І ми з вами подивимося, як після цілої серії драматичних подій, я думаю, ви пам'ятаєте, як він отримав обманним шляхом благословення батька, врешті опинився в свого родича Лавана. І ось там Бог відкриває йому, як примножити свої статки. Книга Буття, 31 розділ, з першого вірша ми прочитаємо. Якось почув Яків слова Лаванових синів, які говорили: «Яків забрав усе, що належало нашому батькові. І з того, що належало нашому батькові, здобув усе це багатство. І побачив Яків Лаванове обличчя, аж ось воно не таке до нього, як було вчора, позавчора. Тоді Господь сказав Якову: повертайся до краю своїх батьків і до місця свого народження, а я буду з тобою. Тож послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до своєї отари і сказав їм: я бачу обличчя вашого батька, що воно не таке до мене, як вчора і позавчора. Та Бог мого батька був зі мною. Ви ж знаєте, що з усіх своїх сил я служив вашому батькові. А батько ваш ошукував мене і міняв мою платню 10 разів, але Бог не дозволив йому заподіяти мені зло. Коли він казав: крапчасті будуть твоєю платнею, то народжувалися всі вівці крапчастими. Коли він казав: рябі будуть твоєю платнею, то всі вівці народжувалися рябими. Тож Бог забрав худобу від вашого батька і дав мені». Зверніть увагу, Бог забрав. «І сталося, коли отара парувалася, то я підвів свої очі і побачив у вісні. Аж ось козли, що спинались на кіз, рябі, крапчасті та строкаті. І звернувся до мене Божий ангел у вісні: Якове, я ж відповів: ось я. А він сказав: підведи свої очі та подивися. Усі козли, що спинаються на кіз, рябі, крапчасті та строкаті, бо я бачу усе, що чинить тобі Лаван. Я Бог Бетела, де ти помазав стовпа, де ти дав мені обітницю. Тепер вставай, виходь із цього краю, повертайся до краю свого народження». Ми бачимо, що це Бог відкрив Якову цікавий спосіб, як йому примножити свої статки. Лаван поставив умову. Він каже: якщо ти хочеш мати свої власні стада, то будеш забирати тих, хто будуть народжуватися, як тут сказано, крапчасті, або п'ятнисті, або строкаті. І тут певна є ігра слів. В тогочасній мові слово «лаван» означає «білий». І Лаван сказав: я собі заберу всіх білих, ти що без плям. А все, що плямисте, забирай собі. Там була навіть така ігра слів. І ось Бог відкриває Якову: коли будуть вівці приходити, кози приходити на водопій, візьми якісь пруття, там написано навіть які, там мигдалеві, яворові, поздирай з них так, щоб вони були теж строкаті, мається на увазі, з плямами такими були, і коли вони будуть знаходитись там, вони будуть продовжувати своє потомство, і те, що вони будуть бачити, якимось чином буде їм передаватися. Я без поняття, як це працює з точки зору науки. Я думаю, що ніяк. Якщо це спробувати повторити зараз, то це не дасть жодного ефекту. Але то було конкретне Боже відкриття, щоб перед їхніми очима було те, що потім буде від них народжуватися. Ви знаєте, друзі, я отримав всього давно, напевно, років ще 15 назад, може 14. Я на самих стартах свого служіння, на самих початках, я отримав таке відкриття, яке мене до сьогоднішнього дня працює в моєму житті. Я побачив такий взаємозв'язок. От попробую символічно вам це передати. Це таке одне із ключових відкриттів мого служіння. Отара приходила, щоб пити. Отара приходила, щоб пити, щоб втамувати спрагу. Давайте скажемо так, втамувати свою потребу. І в цей момент Яків щось лежив їм перед очима, щоб вони умножались, і він, по суті, давав їм бачення. Вони приходили виконати свої бажання. Вони приходили задовольнити свою потребу. Яків їм підсунув те, що треба було Якову, і коли вони пили, вони бачили те, що потім втілювалося і в результаті народжувалося від них. Ви знаєте, я побачив тут дуже такий принцип. Я побачив дуже важливий принцип. Люди по своїй суті, вони завжди будуть іти за рішенням своїх потреб. Я чесно скажу вам, дуже рідко трапляється так, щоб людина прийшла, записалась до тебе на прийом, прийшла, і вона запитала: пастир, розкажи, будь ласка, як мені виконати церковне бачення? Ну, ще служителі може, і то, я вам навіть скажу чесно, навіть служителі рідко. А щоб взяти просто люди, члени церкви, приходять в основному, бо проблеми в сім'ї, чи проблеми матеріальні, чи переживання якісь, чи тривоги, якісь душевні проблеми. Люди приходять з нуждами. Навіть в церкву на служіння люди приходять, щоб отримати відповідь на своє питання, на свою нужду, щоб навчитися чогось, що буде стосуватися для їхнього практичного життя. Якби ми проповідували тільки про те, що хочеться людям, то, повірте, ми проповідували тільки про рішення нужд. Це були б тільки проповіді. Бог рішає, Бог благословляє.
і людям би це подобалось. Одна проблема. Люди, беручи те, що їм подобається, коли ми їм, ну, в якійсь мірі догоджаємо, а можна сказати, глибше навіть просто служимо їх потребам, вони при цьому всьому не самі по собі не захочуть приводити інших до Христа, євангелізувати. Ви розумієте, в гріховній природі цього бажання нема. Щоб тобі дали, щоб за тебе попіклувалися, це є. Це природньо виходить. Ну, щоб подумати про когось іншого, щоб подумати про посвячення, про жертовність, про вірність, про спасіння інших людей, цього всередині немає. І от дуже важливо, коли люди приходять за рішенням своїх проблем, пропонувати їм рішення їхніх проблем. Да, це правильно. Но при цьому всьому заражати їх баченням того, що потрібно, щоб виконувалася воля Божа і розширялося Боже царство. Ви зловили, браті і сестри, це? Тепер дивіться, а в чому проблема? А проблема буває дуже часто в тому, що ми або їх поїмо, але не даємо їм бачення, або ми їх так заряджаємо баченням, але при цьому не напоїли. А зразу пруття їм розложили, а ще часом прутом по спині дали. І ось в цих двох крайностях буває дуже часто, друзі, проблема. Одна проблема, коли ми їм догоджаємо, але не даємо їм бачення. Що буде таке? Знаєте, стадо тоді буде приходити на водопой, як на пляж. А пастор буде не просто водою їх поїть, він мусить їм коктейлі розносити біля шезлонгів. І таке стадо, овечка прийшла, розвалилася, водички мені пастор, пінаколада з трубочки. Знаєте, з якимось там фруктом вставлений, там, зі шматочком апельсину чи ананасу, все. І ти тоді, виходить, ти догоджаєш людям, але ти не можеш нікуди їх направити, стадо не росте. Є друга крайність, не напоївши, почати вимагати. І от суть полягає в чому? Суть відкриття. Має бути баланс. Має бути баланс служіння нуждам і того, щоб ми людей колись штовхали і направляли. Я вам скажу, якщо тільки служити нуждам і не буде цього здорового тиску і спонукання, стадо розвінеться і вівці будуть, так як написано в Єзекіїлі, буйні і розжарівші. Якщо тільки штовхати, але при цьому не піклуватися про їх нужди, будуть загнані, худі, і дивишся, не розумієш, чи то вивця, чи то собака, знаєте, така заросша. От. І чуть-чуть вона відгавкується від тебе, бо вона привикла, що на неї тиснуть, вона така, знаєте, зла і знервована, бо її весь час тільки муштрують. Дуже важливо, щоб був цей баланс. Я пам'ятаю, як 2009 рік це був якраз, це був лютий березень місяць, коли в нас відкривалися помісні церкви від центральної церкви. Це був такий час, коли Бог дав це відкриття нашому старшому пастору, старшому єпископу. І Бог тоді так доручив і довірив мені бути пастором помісної церкви тут у Вишневому. Знаєте, друзі, скажу вам чесно, це був непростий період мого життя. Я часто про це розповідаю, але розповідаю якраз часто тому, що є що згадати. Пастор Пилип передав мені свою команду, в цій команді я був наймолодший. Всі були старшими за мене. І я не один раз говорив собі, ніхто да не пренебрігає юністю твоєю. Бо, відверто кажучи, це було актуально. Знаєте, я приходив на домашні групи перші, і такий погляд на мене був такий співчутливо-жалісливий, такий обнадійливий. Ну, давай, попробуй, юноша. Мені було 25 років. Буквально через декілька років після того я зловив себе на тому, що мені кажуть там за одного брата, кажуть, ми поставимо його на служіння. А я питаю, а скільки йому? І мені кажуть, 25. А я думаю, а чи не рано? А мене в 25, мені довірили цілу церкву. А я там, знаєте, за домашню групу думав, чи не рано. Це був непростий період, було важкувато. Якраз центральна церква, вона умножалась на помісні церкви, і кадри порозходились по різним помісним церквам. Фактично, доводилося налажувати структуру, долати якісь перешкоди заново. І перших десь 2 роки дуже сильно впало покаяння і водне хрещення тут у Вишневому. І ви знаєте, це був такий, ще в чому був момент непростий? А мені ж то треба якось пастору Пилипу в очі дивитися. Він церкву передав. Знаєте, воно може так виглядати, як при мені то все було нормально. Передав йому, і тут все починає тріщати. Що не так? Що зі мною? Не так, зрештою. І була така спокуса, друзі. Я чесно зізнаюсь, була така спокуса, всіх построїть. Я часом був такий злий на них. Я думаю, я вам покажу всім. Я буває так себе накручу. Так от, навіть я признаюсь, в молитві буває себе так накручу. Що я прийду на домашку, я їм як розкажу, я їм як то, я їм розкажу, як евангелізувати, я їм розкажу, щоб як церква має рости. І тільки успокоїшся, так вже десь в молитві накрутишся, потім успокоїшся і розумієш, не можна. В тебе нема морального права це робити. В тебе ще нема цих повноважень. Я це називаю синдром молодого пастора. Який прийшов і все, шашку наголо і давай.
Не можна. Ти ще не завоював авторитету. Ти ще для цих людей ніхто і звати тебе ніяк. І чим більше ти будеш пінитися, тим менше авторитет буде ставати. Не наоборот. Чим більше будеш ось це все робити, тиснути на людей, тим більше вони будуть закриватися. А хто ти такий, щоб ти на нас тиснув? І я зрозумів, перші 2 роки, можливо, 1.5, мені треба просто перечекати цей період, стримуючи тиск, і максимально вкладати в те, щоб люди відчули, що я про них піклуюся, що я за них переживаю. Вкладати у водопой. Вкладати в те, щоб ці люди були нагодовані, щоб вони були ситі. І коли в мене виросте рейтинг як в пастора, після цього я можу додати тиску. Я вам скажу, браття, сестри, в деяких церквах проблема до навпаки, я ж знаю ситуацію. І в деяких церквах тиску не було вже дуже давно. Тому що пастор, він такий, ну, добрий, аж добренький. Він не може твердіше сказати, він не може направити, він не може дати чітке роз'яснення, він не може надихнути на бачення, він не може поставити чітку ціль. І в результаті, виходить, вівці, як ми вже казали, буйні і розжирівші. Друга проблема виходить. Друга крайність виходить. І це може стосуватись не тільки церкви, це може стосуватись домашньої групи, району, регіону. У мене питання. До якої крайності є схильність більше конкретно в тебе? До якої крайності більше схиляєшся ти? Знаєте, в мене колись був такий випадок, ще розкажу це і підемо далі. У мене був такий випадок, колись я мусив замінити одного лідера. Так мушу розказати, так, щоб не було ясно, про кого розказую. Це завжди проблема. Я замінював одного лідера. Один лідер здавав служіння, другий ставав на його місце. І я був дуже здивований. Я знав, що попередній лідер, перший служитель, був дуже жорсткий. Він був такий жорсткий, що аж іскри сипалися. Строгий, жорсткий, націлений. І я думав, що коли стане другий, а другий більш такий м'якший був, я думав, що люди будуть більш довольні. Ну, бо той їх трошки ганяв, строгив. Но в результаті став другий лідер. Десь, давайте так, по шкалі жорсткості, от якщо взяти шкалу жорсткості, перший був десь на 8 із 10, другий на 4 з 10. Я думаю, ну тепер люди трошечки видихнуть. Стає другий, і до мене починають сипатися жалоби. Вони всі люди починають казати, оцей другий, який став жорстче за першого. Я думаю, як так може бути? Ну такого просто не може бути. Я розбирався, я вникав, ну не може він бути жорстче. Це неправда. Я думаю, ну але люди ж теж не брешуть. Ну, вівці не брешуть. Брешуть собаки. Я думаю, ну не може ж бути так, що просто так вийшло. І знаєте, що раптом до мене дійшло? Що шкала жорсткості – це не єдина шкала, яка була. Шкала тиску – це не єдина шкала. Була ще шкала опіки, називаємо це так, турботи про людей. Так от, той лідер, який давив на 8, він і піклувався приблизно на 8. Він їх наб'є, а потім погладить, обцілує, чуть ли не облизував тих людей. Він їх і туди, і сюди, і носився з ними, як з писаною торбою. І вони такі, знаєте, вони такі і наштарполені, і при цьому всьому відчувають, що їх люблять дуже сильно. А прийшов той, хто строїв менше, но любив ще менше. А рівня любові там було, наприклад, на 4 по шкалі жорсткості, а по шкалі опіки і любові було на 2. І виходило, проблема не в тому, який тиск. Проблема в тому, чи він урівноважується опікою. Розумієте, браті і сестри? Тиск має бути. Якщо тиску не буде, нічого не буде. Нічого не буде рухатися. Ні евангелізація, ні бачення, ні церкви. Але він має урівноважуватися. І так само любов і опіка, і турбота мають урівноважитися тиском. Мені здається, комусь треба звернути на це увагу. Ми ж переходимо до другого. Друга сфера, яка я назвав її Яків і найближчі люди. Перше – це Яків і його отара. Яким чином він примножив отару? Він поєднав ось ці речі – водопой і бачення. Друге – це Яків і його найближчі люди. Ми читаємо в Буті в 31 розділі продовження цієї історії, з 22 вже вірша. На третій день Лаванові повідомили, що Яків утік. Узявши з собою своїх братів, він переслідував Якова 7 днів і наздогнав на горі Гілеад. Але вночі Бог явився Лаванові арамійцю в сні і сказав йому: «Остерігайся, не говори з Яковом ані добре, ані погано». Отже, наздогнав Лаван Якова, Яків вже поставив свого намета на горі. І Лаван зі своїми братами розташувався на горі Гілеад. Тоді Лаван промовив до Якова: «Чому ти так учинив? Чому ти обманув мене і забрав моїх дочок, мов полонених мечем? Чому ти втік таємно, обманув мене, не сказавши мені? Я б відпровадив тебе з радістю і співом, тимпанами і гуслами, а ти навіть не дав мені поцілувати моїх онуків і дочок. Як же нерозумно ти учинив». Знаєте, тут теж закладена одна цікава істина. Тут описується прощання Якова з Лаваном. Прощання, якого не було.
Яків втікає і навіть не дав тому обняти своїх дочок і обняти своїх внуків. Чесно сказати, вроді би він робить правильну річ, бо уйти в свою рідну землю йому сказав Бог. Но робить її неправильними методами. Я задумався, сказав, Господь, а чого ж Яків втік, нічого не сказавши? Раптом до мене дійшло, а він вже так робив. Він взагалі був професіонал, щоб тікати. Він нашкодить і втече. Він від Ісава тікав. Тепер він Лавана тікав. І Лаван його доганяє і задає йому питання. Він каже, ну почекай, а чого було не зробити по-людськи? І Яків там починає йому виливати душу, і розказує, що ти мені Лаван і то, і сьо, оту. Він був обіжений, він постійно розказував одну і ту саму пісню. Ти мені міняв 10 раз, ти, значить, за тих крапчастих, в нього ці вівці були, ну, знаєте, навязчиву ідею. Ти мені, значить, раз поміняв, а потім другий, а потім третій. І він починає виправдовуватися, розказувати Лавану. І, знаєте, я задумався, я так читав. Я завжди в цій ситуації співпереживав Якову. Завжди співпереживав йому. Думаю, ну дійсно, ну Лаван такий був противний дядько. Він дійсно його там крутив, мутив, там, він його дурив навіть, інколи там, він його конкретно кидав. Там, зокрема, пам'ятаєте цю історію з Лією, да? Коли Лаван мав дати йому Рахіль, як і відпрацював 7 років, а получив Лію. Але можна сказати, що це Лаван тебе обдурив. А можна Яків сказати, що це тебе догнало то, що ти сіяв? Вдумайтеся, він отримав в темноті, йому підсунули замість одної жінки другу. Значить, і ту другу, в якої були проблеми з очима. Скоріше за все, в неї була косоокість. І Яків зранку, значить, вночі там, як то кажуть, всі кішки темні. На ранок він прокидається, і на нього дивиться Лія. Розчарування. Можете собі уявити? Він встав, він злякався, я більш ніж впевнений. А він так любив Рахіль, що йому 7 років казалося одним днем. І він встає, він в шоці. І він обідився на Лавана. Но з другої сторони, якби не цей Лаван, то ти б не мав ні Лії, ні Рахілі не мав би, він їхній батько. Він все одно віддав тобі цих дочок. Треба це згадати. По-друге, тебе догнав твій власний гріх. Ти в темноті, бо батько твій був сліпий, Ісак був сліпий, ти обманув свого батька. І ти пожав, що в темноті обманули тебе. Ти обманув в тому, що було зв'язано з очима, бо в батька були слабі очі. І тебе догнала проблема з жінки з очима. Не все так просто. Ну як і обіжається на Лавана, замість того, щоб розбиратися з собою. Там, за ці вівці знову, крапчасті, п'ятнисті, оце все починає виясняти. Але я подумав собі, почекай, ну якби не Лаван тобі взагалі не дав можливості доторкнутися до цих овець, ти б нічого не мав. Ну да, він тобі міняв 10 разів, але він тобі взагалі дав цю можливість. Він взагалі пішов на ці умови. І чесно сказати, я вам так чесно скажу, коли молодий, співпереживаєш молодим персонажам Біблії. Чим я доросліший стаю, тим більше я починаю співпереживати старшим. І мені десь трохи за Лавана навіть обідно стало. І в кінці забрав дітей, внуків, все, і пішов. Герой, значить. Веде за собою 15 стадо і тікає. Лаван, чесно кажучи, ну, обідився трохи. І знаєте, що я отримав, яке відкриття? Я його давно отримав, але щось воно прийшло мені на пам'ять. Є такі речі, на яких ми зациклюємося, ото як Яків на отих вівцях і на тому, що Лаван міняв умови, ото на своїх обідах цих зациклився. Ми на них зациклюємося. От приблизно, як от взяти копійку. Минулого, здається, семінару чи на конференції пастор Пилип приносив копійку. Я просто будь-яку взяв. 10 копійок. Беремо 10 копійок. І якщо я вам скажу, піднести 10 копійок до ока, то 10 копійок закриють сонце. Якщо досить близько піднести 10 копійок до ока, ви сонця не побачите. Я закриваю собі, будь-яку лампочку можу закрити. Я навіть вас всіх можу закрити 10 копійками. Я буду бачити тільки 10 копійок. Я подумав, було це давно, була одна така ситуація, де я відчував себе ображеним, я відчував себе приниженим. Я подумав, почекай, оця ситуація, вона маленька, як 10 копійок. А те добро, яке тобі зробила ця людина, воно величезне, як сонце. Чого ти підніс цю проблему так близько до своїх очей, що вона закриває тобі все зроблене добро? Чого, Яків, ти зациклився на тому, що Лаван тобі там за 21 рік, що ти в нього був, щось не так сказав пару раз? Подивися, все, що ти маєш, ти отримав завдяки Лавану. І жінок, і стада, і все. Я побачив, є у нас ось ця здатність зациклюватися. І от людина на чомусь зациклиться, оце піднесе його до ока, і вже йому весь світ закрило. Я розкажу, не дуже зручний для мене приклад, але розкажу так, як є. В грудні місяці Бог дозволив мені мати поїздку по кільком церквам, які знаходяться за кордоном.
спеціально під це відкрили виїзд, відкрили дозвіл, щоб я послужив в кількох церквах. І мені довелося бути в Литві, у місті Вільнюс, служити в церкві там, проповідувати, проводити семінари. І коли я був там, ну, я вирішив там зайти, подивитися, ну ж цікаво, як люди живуть. А де можна побачити, як люди живуть? В магазин заходиш, дивишся на ціни. Я зайшов просто в супермаркет, звичайний супермаркет, ну, типу нашого Новуса. Новус, до речі, литовський. Я зайшов, там дещо купив собі, підходжу на касу. Ну, а щоб ви розуміли, в Литві, ну, практично всі люди, як мінімум, розуміють російську мову. І ми йдемо ще з одним братом і говоримо між собою українською. Підходимо на касу. І я, розуміючи, що українську, продавщиця чула, що ми говоримо українською. Але я думаю, що українську вона так не сприйме. Я переходжу на російську, але вона чує, що ми не місцеві. І коли я підходжу до неї, вона мені задає питання на литовській. Я кажу, вибачте, я не розумію, потім, простіть, я не розумію. І вона мені говорить, учіть литовський язик. Я кажу, що... Вибачте, простіть, excuse me. Я кажу, я перейду зараз на англійську. Я другий день в країні, я завтра уїжджаю. Я не встигну вивчити литовську мову, вона, до речі, дуже складна, навіть якщо дуже захочу. Вона мені повторює ще раз і ще раз, просто як робот. Учіть литовський язик. Ви сюди приїхали, а не ми к вам. Мене так заділо. Я думаю, а якщо я американець і буду говорити з тобою по-англійськи? Мені теж учить литовський язик. І я так розізлився, я чесно скажу, я розізлився на цю продавщицю, на цю касиршу, на Вільнюс, на всю Литву. Я на всіх обідився. Мене аж закипіло всередині. Я стою такий, знаєте, аж розгорячився. І ми заплатили, купили, я там, знаю, на мові жестів все-таки порозумівся. І я думаю, ти ж розумієш, ну чого ти зайняла, так вперлася? Вийшов, а сердитий такий. І приходить момент до служіння, а я ж не можу в такому стані служити, розумієте? Тут, ну, я такий накручений, і раптом до мене доходить, от дивись, ти приїхав в їхню країну, дійсно, ти ж знаєш їхню історію, вони від русських пострадали достатньо, у них така дуже, дуже гостра відносно з російськомовними взагалі в балтійських країнах. Ти знаєш, наскільки це їм боляче, можеш це врахувати? Ну так, да, можу. Далі, ти гуляв по Вільнюсу, ти бачив палац президента, висвітлений в кольорах України, не з жовтих вверх синій. Тобі ж сподобалося, сподобалося. Ти на вулицях Вільнюса надписи на українській мові бачив? Бачив спеціально, щоб виявити увагу до українців. Ти знаєш, скільки маленька Литва допомагає Україні сьогодні, знаєш? Я подумав, я із одної касірші, як це, як 10 копійок. Забуду про Далю Грібаускайте, про їхнього теперішнього президента, про всі візити в Україну, про все. Я зациклююся на тому, що вона мені сказала учити литовський язик. Я думаю, та я вивчу на следующий раз пару фраз. Та не тяжко, ви помагайте, головне. Ви, головне, помагайте. Ви розумієте, браті, сестри, от якась дурниця, а ми на ній зациклюємося. І я, чесно сказати, от з досвіду, пастирського досвіду, вже єпископського зараз, скільки розбираюся в конфліктах і проблемах, в основному конфлікти і проблеми через дурниці. Дуже рідко через щось суттєве. Як правило, через якусь дрібницю, через якусь мєлоч, можна так сказати, да, російською, яка десь людині просто стає неприродно важливою, і для неї закривається усе. Через це я хотів би, щоб ми могли подивитися на це також. А немає якихось моментів, які нас дратують, і вони нас дратують просто того, що ми на них зациклилися. Отак, як Яків зациклився. Відносини з людьми. Це може бути відносини з твоїм пастором. От щось тебе в ньому дратує. Може таке бути, може. Щось тобі не подобається. Але подивись, скільки всього доброго він для тебе зробив. Може бути таке щось в твоїх овечках. Дивишся і думаєш, ну от дратує. І тебе воно накручує. Подумай, а може там є багато прекрасного, але ти просто підніс це надто близько до ока. В сім'ї чоловік стосовно жінки, жінка стосовно чоловіка. Батьки до дітей, діти до батьків. Хай Господь дарує нам мудрості. І скажу вам, якби Яків не помирився з Лаваном, а вони там, вони зуміли знайти паритет, але зуміли домовитися. Я думаю, він би потім не помирився з Ісавом. Тут теж є такий момент. Як чим більше ти накручуєш себе, і чим більше ти готовий до конфлікту, я не здамся без бою, тим більше конфліктів ти будеш зустрічати. Но раз помирився, раз десь уступив, раз десь переключив свою увагу, другий раз буде вже легше. Якщо ти раз знайдеш мир, тобі буде легше бути мирною людиною. Якщо ти раз пішов до кінця на конфлікт, це вже стане рисою твого характеру, тобі буде потім ще важче, воно стане моделлю поведінки. Хай Господь дасть нас мудрості і збереже від того, щоб якась копійка закривала нам величезне сонце. І третє, ми будемо рухатися до молитви,
Третя сфера, як і його Господь. Я прочитаю з 32-го розділу, вже наступного розділу, також відому подію. Написано так, з 25-го вірша, Буття 32:25. «І залишився Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не почало світати. Та побачивши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна, і м'яз стегна Якова був ушкоджений, коли він боровся з ним. І той сказав, відпусти мене, бо настав світанок. А він відповів, не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. А той запитав його, яке твоє ім'я? А він відповів, Яків. І промовив, твоє ім'я не буде більше Яків, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом і є сильний між людьми. І запитав Яків, кажучи, відкрий своє ім'я. А той відказав, навіщо питаєш про моє ім'я? І він поблагословив його там і назвав Яків те місце Пенуел, сказавши, я бачив Бога лицем до лиця, і моя душа врятувалася. І зійшло йому сонце, коли він переходив Пенуел, і він кульгав на своє стегно. Ми знаємо цю історію. Була вночі боротьба цілу ніч. Яків зустрівся з Богом, він зустрівся з ним обличчям до обличчя. І є багато теологічних роздумів, як це могло бути. Чи це був ангел від імені Бога, чи це, можливо, хтось вважає, що це міг бути сам Господь Ісус Христос, який явився для того, щоб з Яковом мати ось цю зустріч. Але суть полягала в тому, що впертий, наполегливий Яків, який був впертий і наполегливий все своє життя, який ніколи не здавався без бою, він вирішив боротися і тут. Але він навіть не усвідомлював, що на якомусь етапі він почав боротися з самим Богом. Можливо, на перших порах він думав, що він бореться просто з якоюсь людиною, з якоюсь постаттю, але потім поступово прийшов момент, коли він прийшов в світанок, і він усвідомив, що він протистоїть самому Богові. Я не знаю, друзі, чи у вас таке бувало, але скажу зараз такі дуже тонкі речі. Однак я це пережив. В мене в житті бували моменти, коли я в певних речах впирався, наче в стіну, і я усвідомлював, що далі мені протистоїть вже сам Бог. Начебто все правильно. Я можу все пояснити, я можу все розкласти, я можу все виправдати, але розумію, що тут мені протистоїть сам Бог. От вперся і все. І як із цього вибратися, буває дуже складно усвідомити. І я пам'ятаю, як мені Бог почав відкривати цей текст, був один момент, якраз це було десь років так, знову ж таки, 10-12 назад, можливо. Бог почав до мене проговорювати в одній сфері, в сфері мого служіння, що тут ти вже зустрівся не просто з викликами від людей, з викликами від обставин. Тут ти вперся в тому, що вже так, як ти рухаєшся, тобі вже буду протистояти я. Сказав Господь, а що, а як, а чому? Я повернуся до цього питання, але покажу вам те, що Бог мені відкрив історію Якова. Бог запитує його, Господь каже йому, як твоє ім'я? І це те саме питання, до речі, знову вертаємося до батька, яке сліпий батько задавав йому. Він, пам'ятаєте, питав його, хто ти? І як його обманув? Бог дає можливість це виправити, він дає йому можливість покаятися. І він каже, скажи, хто ти? Тепер ти вже не скажеш, що ти Ісав. Тепер вже на руках немає шкур, щоб ти це продемонстрував. Признайся, хто ти? І він каже, я Яків. А ви знаєте, що значить Яків? Я обманщик. Він признає, в чому він не правий. Він каже, я Яків, ось я обманщик. І врешті-решт, коли це двобій між ними завершується, Господь торкається його стегна, по-російськи бідра, і пошкоджує йому м'яз. І от я не міг зрозуміти тривалий час, а на що було цей м'яз пошкоджувати? Що це таке було? І знаєте, коли я сам ось в цих речах десь боровся, пам'ятаю, Бог мені проговорив одну річ. Знову ж таки, це дуже тонкі речі, але я спробую максимально зрозуміло донести. М'яз стегна в організмі людини є найсильнішим. Це найміцніший м'яз в організмі людини. Найбільш потужний. І Бог пошкодив Ізраїлю, якого він назвав його далі Ізраїль, він пошкодив Якову, перейменувавши його в Ізраїля, найсильніший м'яз в його тілі. Щоб Яків більше не міг ні від кого тікати. Він все життя тікав, а тут він вже тікати не може, він вже далі мусить кульгати. І тепер він не міг розраховувати на себе, а він почав розраховувати на самого Бога. Знаєте, що я побачив? Інколи наша найбільша спокуса – це не наші слабі сторони, а це те, що ми надто сильно покладаємося на свої сильні сторони. Я чув недавно випадок, один служитель, відомий служитель, на своїй конференції, і я кажу це з глибокої поваги до цього служителя насправді, він почав критикувати те, що має бути програма служіння.
От у нашій церкві завжди є програма служіння. Оцей семінар іде, є програма семінару. Один служитель почав критикувати взагалі це як явище. Розсмішив зал, всі сміялися, пласкали йому в долоні, всі були задоволені. Він висміював, каже, є такі церкви, що планують служіння. Ха-ха-ха, всім смішно. От. І він висміював. З того, що я чув, 40 хвилин підряд. 40 хвилин присвятив, щоб висміювати, що є церкви, які розписують служіння. А чого? А він каже, в дусі треба рухатися. Як Господь поведе, як Господь відкриє. Не треба взагалі нічого планувати. Я, коли про це почув, я задався питанням. Ну, по-перше, ясно, в адресу якої церкви, так би мовити, натяк. От, як то кажуть, тонкий намек на толсте обстоятельство, да? Ну, все зрозуміло. А з іншого боку, я задав питання, а чого цей пастор, так, цей служитель, так це відстоював? Того, що спонтанність в служінні і така свобода в дусі – це його сильна сторона. Він дійсно в цьому профі. І він це відстоює, бо це його сильна сторона. Ну він не розуміє, що для балансу і для повноти, для гармонії йому не вистачає якраз порядку. А я вам скажу, а комусь другому, можливо, це в якійсь мірі може стосуватися і тих, когось із нас, в кого є акцент великий на порядок, але може не вистачати свободи в служінні. Я не знаю, чи ви знаєте, але, наприклад, коли пастор Таня планує служіння, один із моментів, пастор Пилип це постійно нагадує, один із моментів, який ми нагадуємо учасників наших служінь, порядок у нас є, він нам природній, він нам притаманний. Будь ласка, відчувайте себе вільно на служінні. Будьте в свободі. Давайте можливість, да, в розумних рамках, в плані цього служіння, але дайте можливість Духу Божому проявитися. Чого? Бо ми розуміємо, програми, система, структура – це наша сильна сторона. Але є моменти, яких нам треба це компенсувати. Коли людина зациклюється надто сильно на своїй найпотужнішій стороні, вона стає дуже однобокою. Знаєте, є церкви, які зациклились на святості. Є церкви, які настільки зациклились на святості, і на початку це була їхня сильна сторона. Тому що в гріховному світі вони були відокремлені, вони захистили свою віру, вони відстояли свою позицію. Но потім з часом ця зацикленість стала надмірною, і вони перекачали свій м'яс. Вони надто йому уділили увагу. Я недавно чув, на Західній Україні є містечка, де великі церкви, такі достатньо консервативні. Найбагатші люди в цих містечках – це майстри, які ногті роблять. Знаєте, оці накладні? А знаєте чого? Бо в церкву не можна приходити з накладними ногтями в неділю. Тобто заборонено. От є в них таке правило – заборонено. І того сестри приходять і роблять їх в понеділок, а потім приходять кожну суботу і знімають. І в неділю приходять... Щоб все було, так сказати, по правилам. А потім в понеділок знову йдуть і накладають ці ногті. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, може, сестри, ви мене поправите, що ця процедура робиться раз в місяць. Помножте на 4. От куди можна заробляти, їздити на заробітки. А всього-навсього, вроді правильна ідея, святість, благопристойність, чинність. Вроді все правильно, але доведена до крайності. І уходить свобода. А з іншого боку, це може бути така свобода. Наприклад, я знаю пастирів дуже добрі. Настільки добрі, що просто ну до рани їх прикладай. Але потім ця доброта перевертається в те, що в церкві всі грішать, а ніхто слова не скаже. І тут завжди є ось цей момент, в чому твоя найсильніша сторона? Це може стати для тебе ловушкою. Твоя найсильніша сторона може стати для тебе капканом. І вертаючись до того, де вперся я. Я пам'ятаю, я молився, кажу, Господь, а де я вперся? От я дійшов до якогось рівня, і далі, знаєте, крокодил не ловиться, не росте кокос. От вперся і все. Мені Бог дав відповідь через нашого старшого єпископа. Я не знаю, чи пастор Пилип це пам'ятає, але він мене закликав до себе в кабінет, якогось разу посадив, і каже, так, наче він підслуховував мої молитви. Ну, я знаю, що ні, але Дух Божий так відкрив. І пастор мені каже, ти знаєш, де твій ліміт? От ти знаєш, де ти вперся? Ти, каже, стоїш на місці зараз. Я кажу, да, я це відчуваю. А де пастор? Ви ж зі сторони, може, ви бачите. Знаєте, що мені пастор сказав? Пастор сказав мені таку річ. Він каже, ти надто покладаєшся на свій розум. Ти розумний, ти багато знаєш, але ти настільки покладаєшся на свій розум, що ти не даєш свободу проявитися Богові в тому, де ти не розумієш. Я пам'ятаю, сижу і думаю, точно. А знаєте, як перевірити, де твоя ота сильна сторона, яка стає ловушкою? Коли тобі щось кажуть в іншій сфері, то в тебе завжди є, а зато я,
І от в мене це «зато я» завжди було. Мені за що б, що б мені не сказали, а «зато я самий умний». Знаєте, мене в школі наб'ють, мною дошку витруть, підлогу біля дошки витруть, наче впуть мене. Це в 3-4 клас, я встану, знаєте, риже, дрібне, мале, витерся від цієї крейди, від цього всього обтряхнувся і кажу, все одно ви дурні, я самий розумний. Це все життя, ви розумієте, браті і сестри? Це все життя. І тут приходить момент, і пастор мені каже, твоя біда, друже, в тому, що ти вважаєш, що ти саме розумний. І ти все береш на розум. Ти все прораховуєш. А є речі, де неможливо прорахувати. Там треба жити вірою. І я скажу вам чесно, я зрозумів. Це моя проблема. Це моя сильна сторона, яка стала для мене пасткою. Я хотів би сказати дуже простий виклик. Хоч це така тонка, делікатна тема. Чи дозволиш ти Богові торкнутися м'язу свого стегначки духовного? Показати тобі ось цю точку, яка приводить до того, що ти стаєш надто самовпевненим, де ти надієшся більше на себе, на свій дар, можливо, це сильна сторона, на свою доброту, це сильна сторона, але твоя доброта може призвести до вседозволеності в церкві або до безладу. Це може бути, знову ж таки, акцент на святість, але це може призвести до надмірної строгості. Щоб Бог торкнувся цієї сфери і її ослабив. І знаєте, що відбувається, коли ти торкаєшся однієї ноги? Коли в тебе болить права нога, ти починаєш більше наступати на ліву. І дозволив тобі переключитися на те, що до цих пір було для тебе слабшим. І почати розвивати інше. От те, чого тобі не вистачає. Я хотів би, щоб ми сьогодні могли задуматися про ці прості речі. І ми могли просто, підсумовуючи це слово, хотів би сказати. Давайте ми дозволимо Господу на початку цього року якісь речі відредагувати, підправити в нашому мисленні, в нашому житті і в результаті в нашому служінні. Ми говорили про стосунки зі своєю отарою. Вони, овці, вівці, приходять пити, але ми маємо дати їм бачення. І в мене запитання, а де зараз я, де зараз ви на цій шкалі тиску і разом з тим опіки і любові? Чи ці речі збалансовані в нашому житті? Чого не вистачає? Чого треба додати? Ми говорили про стосунки з людьми. Що нас найбільше дратує? Чи не є це тією копійкою, яка здатна закрити сонце? І ми говорили про стосунки з Богом. Найчастіше ми противимося Богові не в сфері своїх слабкостей навіть. Найчастіше ми впираємося в сфері своїх сильних сторін, там, де ми починаємо покладатися на них, а не на Господа. Я пам'ятаю, друзі, момент, коли я це усвідомив, я вийшов з кабінету від пастора і сказав, Бог, поміняйся в моєму житті. Я не хочу, щоб мій розум став моїм ідолом. Я хочу жити вірою. Я хочу жити духом. Я молився і постився за це декілька років підряд. Декілька років підряд в мене була одна молитва. Я казав, Господь, я хочу залежати більше від Тебе. Не надіятися на те, що в мене вже виходить, а дозволити Тобі торкнутися цього стегна і відкрити мені те, ту, можливо, другу ногу, ліву ногу, на яку я не знаю, як ставати. З розумом все в порядку. А що з вірою? А в тебе це може бути щось своє. Є щось, з чим це в порядку. І ти себе цим виправдовуєш. Я успішний. Да, в цьому. Але є рядом декілька сфер, в яких тобі треба вчитися, розвиватися. І не виправдовувати тим, що в чомусь ти хороший. Бог хоче переключити твою увагу. І коли прийде ось ця повнота, не тільки щось одне, але й те, що поруч, можливо, про що ти забув, від чого відмахуєшся до сьогоднішнього, а це не моє, мені це не треба, це для інших. Коли ти побачиш ширше, тоді Господь може більше проявитися в твоєму житті. Хотів, щоб ми могли встати перед Богом. Ми завершимо наше сьогоднішнє служіння, цей семінар, такими простими молитовними роздумами. Сьогодні Бог доручив, поклав моє серце просто поставити ці запитання. А пороздумай зараз перед Ним. Просто в молитві скажи, Господи, в цих сферах покажи мені, в чому мені треба щось переосмислити. Покажи мені це, Господь. Ми молимося до Тебе, Бог наш і Цар наш, і ми звертаємося до Тебе з проханням, щоб Ти показав нам, в яких моментах, Господи, ми десь дозволили собі цей дисбаланс. В яких моментах, Господь, нам потрібно підправлення від Тебе. Боже, я молюся за кожного з нас, за пасторів, за служителів, які служать людям, які служать Твоїм вівцям. Поможи нам, Господь, піклуватися про них з усіх сил, але при цьому давати їм бачення. Боже, ми молимося про це. Хай не буде тут дисбалансу. Хай не буде тільки опіки, хай не буде тільки тиску. Хай буде і одне, і інше. Боже, ми просимо. Дай нам цей баланс в цій сфері.
Ми молимося, Господь, за те, щоб Ти поміг нам в відносинах з людьми. Можливо, виник цей дисбаланс, ми на чомусь великому не концентруємося, зате концентруємося на дрібницях, Господи. Прости нам це. Прости нашу надмірну чутливість, надмірну вразливість, надмірну образливість. Дай нам, Господи, бачити повну картину. Дай нам завжди пам'ятати про добре більше, ніж про погане, Господи. Дай нам шанувати, любити наших служителів, пам'ятаючи, як багато вони зробили для нас. Дай нам шанувати наших друзів, дай нам шанувати наших рідних, дай нам навіть тих, хто слідують за нами, наші домашні групи, райони, регіони, церкви, любити і шанувати, не дивлячись на недоліки, а концентруючись на тому, що вони прекрасні в Твоїх очах. Бачити Твій погляд, Господи. І я молюся, мій Бог, Господи, покажи нам, в яких речах нам потрібно переключитися і, можливо, залишивши те, що виходить вже прекрасно, звернути увагу на те, в чому в нас є недостача. Компенсуй це, Господи, відкрий це нам. Дай нам достатньо смирене серце, щоб ми могли це побачити і ми могли прийняти ці висновки, зробити ці рішення. Ми хочемо бути так, як Ти, Христос, в повноті. Ти повнота, Господи. Повнота благодаті і істини. Хай наше служіння відобразить цю повноту. І я вірю, Господь, що тоді в цьому році ми побачимо плоди, яких не бачили раніше. Ми побачимо ріст, якого не бачили раніше. Ми побачимо спасіння людей, якого не бачили раніше. Ми побачимо умноження лідерів, якого не бачили раніше. Ми, Господи, побачимо те, що було для нас закрито, бо ми десь вперлися в якийсь бар'єр. Но я молюся сьогодні і протистою кожному цьому бар'єру, де ми, можливо, боремося прямо з Тобою. І, Господи, це Ти не пропускаєш нас далі, щоб ми зламалися і смирилися і сказали, Господи, та буде воля Твоя. Ти мене поведи, Ти мені відкрий, Ти мене образум, Ти мені покажи, Господь. Хай буде так, Боже наш. Благослови нас, наші церкви, наші служіння, наші домашні групи і кожну людину. І хай через все це буде прославлено Твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми віддамо всю славу Господу. Вся слава Богу нашому. Вся честь, вся слава і хвала. З миром Божим, браті і сестри. Привітайте один одного. З миром Божим.